Дощик Андрій Малишко. Вихопивсь дощик поміж заграв. Чоботи сині, синя сорочка, сині мелодії понапинав з неба широкого аж до листочка. Синіми стрілами закресав, сині листочки дрібно писав людям, озерам, лукам за обрій. Ох, і смішний же, і добрий-добрий. І запрозорились водні гущі, і посміхнулись темні пущі. Навіть дуби із важкої породи чухали голуби від насолоди. Вихопись дощик поміж заграв.